самого харчування. Хліба часто не вистачає. М'яса в принципі немає. Є якась схожа на соплі тушонка, яку неможливо їсти. Таке відео нині з'явилось у вільному доступі в мережі. За інсайдерською інформацією, яку отримав наш канал, так годують у військовій частині, що знаходиться у селі Шпичинці Деражнянського району. Знімальна група «Поділля-центр» зранку прибула на місце дислокації об'єкту. Наша знімальна група вирішила перевірити, як насправді годують солдатів у цій військовій частині. Та далі КПП ми не зайшли. На прохання покликати командира нам сказали зачекайте. Чекали ми більше 2 годин. Командир частини так і не вийшов. Потім і зовсім закрили контрольно-пропускний пункт. Пресофіцер регіонального центру Міноборони у телефонній розмові пояснив, на базі частини, що дислокується у Шпичинцях Деражнянського району, формується нова. Поки йде процес формування, є ряд передбачених запланованих заходів з облаштування, з налаштування, впорядкування територій, впорядкування об'єктів. Тому не дивно, що здесь можливо не в надто комфортних умовах. Це, грубо кажучи, можна порівняти з польовими умовами чи виходом на полігон військовослужбовця. Із відео, що було опубліковано 16 жовтня на Ютубі, бачимо, казарми опалюються так званими буржуйками. Окрім поганого харчування, солдати скаржаться і на жахливий стан санітарно-гігієнічних умов. Туалет, який побудований з ящиків від боєприпасів, побілений вапном зверху, зроблені отакі от комірки, в яких є великі щілини. Тут дуже сильний протяг. Я думаю, це неправильно, що їх не возили в бані, але тим не менше були зроблені правильні висновки. Для цього і приїхала працювати військова служба правопорядку, комісія від їх. Будуть прийняті відповідні рішення, буде встановлено причини. Думаю, що найближчим часом це питання буде вирішено. Військову частину, що дислокується у Шпичинцях Деражнянського району, почали відновлювати у березні цього року. Раніше тут зберігали боєприпаси. Аби все ж потрапити сюди та з'ясувати умови несення служби тутешніми військовослужбовцями, ми надіслали запит до Міноборони з проханням дозволити відеозйом на території об'єкту. Нас запевнили, протягом кількох днів ми отримаємо допуск. Тож стежте за випусками новин.